Отець Іван, також нам відомий такий факт, що за допомогою вашого сприяння у Дебальцево була споруджена каплиця. Побудови храму або спорудження, бодай, якогось молитовного, мене не те, що я хотів для людей, як для цілого містечка, я хотів для солдат. Тому що я бачив, повірте, вони більше задавали питання, не пов'язані з війною, а пов'язані з родинною проблемою. У мене багато було військовозобов'язаних, які були з Запоріжжя, з Кривого Рогу, з Полтави і тому подібне. Тобто не з Закарпаття. Закарпаття – 10-та частина тільки була, все остальне з цілої України. І тут була потреба в храмі, тут була потреба пояснити, чому є храм, для чого є храм, для чого свічка палиться, елементарна дрібниця, чому ми хрестимось, чому треба вірити в Бога і на перший план ставити добро Його і для свого ж добра. Тобто з таких побуджень виходило, треба, щоб був храм. Храм був імпровізований, маленький, катакомний, але він був, бо він приймав, повірте, там через день багато людей проходило. А вже щодо мирного населення, то в мирне населення хіба що медики приходили туди, там же ж був це ж штаб, тобто це військова частина. А вже в самому Дебальцеві ми самі ходили до людей, ходили в підвали, ходили в домівки, в кого розвалені, ми розбиті були будинки, ми їм допомагали і спілкувались. Тобто вони мене навіть називали не так батюшкою, як пастором, я не знаю чому. Це наш пастор, капелан або пастор. Але потім, вдивляючись в ці обличчя людей, я розумів, що вони не тому називають, що ти їм тільки слово приніс, а тому, що ти їм дав якусь допомогу, або тому, що ти їм щось сказав не те, що їхні говорили. Ця каплиця, вона, повірте, вона не тільки врятувала духовний стан багатьом, але змінила більшості солдатів думку про церкву, про релігію, про Бога.